Я приїхала в Луцьк в рамках проекту, називається «Зміцнення молодь в Україні через активне громадянство». Роблю всюди по Україні такий слухаючий тур, питаємо, чи є молодіжний рух в Україні. Це є така зустріч на годину, півтори години, показуємо такий малесенький, до 7 хвилин надихаючий фільм, який молодь самі зробили. І тоді обговорюємо, то є діалог. Хочу чути від них максимально. Я не хочу нічого їм розказувати, я хочу чути від них, наскільки вони бачать якийсь рух молодіжний, чи вони беруть участь, чи вони знають, які організації бувають там, де вони живуть, яке волонтерство займалося після Майдан, чи щось їм трошки змінилося. Тобто вже вони зрозуміли, що вони мають силу діяти і впливати на державу. Я напевно думаю, що молодь в Україні щось робить, щось хоче досягнути, бо якщо не молодь, тоді хто? Це не буде ми, старше покоління, це буде ви. Але я знаю, що це забирає часу, це з часом трошки йде вперед. Так що хочу чути від вас. Чи є волонтерство? Починаємо з волонтерства. Чи є трошки волонтерство тут в Луцьк? В Східноєвропейському національному університеті є відділ волонтерства, і волонтери є, і допомагають збирати кошти, наприклад, на операції, або, я знаю, раніше збирали кошти на слуховий апарат для хлопчика. Тобто, ну, постійно це є в русі, і, звичайно, тенденція змінюється, тому що ще рік-два назад абсолютно вже волонтерська діяльність спрямувалася в іншому напрямку у зв'язку із подіями в Україні. Раніше нас це асоціювало, що волонтер – це та людина, яка допомагає збирати кошти. Так. Але насправді воно потім почало змінюватись. Тобто з певним часом, тобто волонтерами вже почали студенти розуміти, що це не тільки ті люди, які допомагають збирати кошти, а це от всі люди, які безкоштовно працюють, безкоштовно допомагають організації там різних заходів. І відповідно воно набуло свого іншого значення тоді, коли був Майдан, коли була революція, і коли саме так масово студенти і молоді взагалі почала допомагати. Я бачу, що після Майдан став більший рух, що молодь зрозуміла, що коли вони хочуть, вони можуть мати вплив. Що вони... І зрозуміла, що ніхто нічого не зробить, якщо вони самі щось не зроблять. І тому я бачу нові маленькі ініціативи, нові організації реєструвалися, деякі збираються, пишуть проекти. Тут в Луцьк я бачу, що він менший, але щось тут є, і певна кількість людей збираються і роблять щось. Це не формальний рух, це не є класичний рух, але я зрозуміла від молодь, що вони не прагнуть якийсь класичний рух тепер, що вони прагнуть тільки зв'язатися разом, щось починати робити разом, змінити їхню свідомість, підсилувати один одного. Тут в Україні молодь збирається і щось робить корисно між собою. Правда, що 95% студентів не мають часу на то, не приваблені ще, але той активний 5%, вони дуже тяжко стараються і працюють, і стараються приваблити ті 95%. І я думаю, трошки потрошки є успіхи.